шапки сало было мало, мы кабанчика споймали, то его пан откусали. Хряк поглотанный бежит, чоловік з ружьем бежит, мы ему бока намяли и усы так доказали. Що ж вони роблять? Що ж вони роблять? Що ж вони роблять? Що ж вони роблять? А зачепить нарядний штанці, ми удвох пішли на танці, познайомились з дівчини, відказала без причини. Згори взяли ми гарілку та й спалили лісопилку. А коли силпо взорвали, то усі так доказали. Що ж вони роблять? Що ж вони роблять? Що ж вони роблять? Що вони роблять? Що ж вони роблять? Hey, hey! О, зараз танці. Що ж вони роблять? Що ж вони роблять?